Вітаю на часі «Тема дня». Сьогодні поінформуємо вас про випадок, який стався у Тернополі учора на вулиці Ломоносова, 31. За попередньою інформацією, відбулося замикання високовольтного кабеля, є постраждалі. Почнемо з розповідей очевидців. Відпочивав, лежав на дивані, дивився, нараз такий звук, ніби бомба впала. Світліше телевізор почав ярше працювати. Спрацювала сигналізація в машині, яка ніколи не працювала. Дивимося той кабель, що розірваний ніби на двоє. Ось там бачите, одна частина і друга. Розірвався. Ну, всі на цілій вулиці пропало світло. Визвали поліцію, ну, щоб зафіксувала випадок, бо то люди ходять, діти граються, неділя йдуть. Одна дівчина йшла з пацаном з парку, вона так настрашилася, що під тим забором хвилин 15, та вон сиділи, аж не отрасло. Настрашилася. Ну, ми думаємо, вже все, ну, треба визивати електриків, кого хай устраняють, і неполадки. Ми того стояли, воно ні з того, ні з сього, ота фігня. Вже поліція стояла теж коло них. Вони одразу не повірили, що таке воно. Як вмастило ще раз, того стояла дівчина. Та дуга пішла на нею і ще на одного сусіда, і на цю рису, сусідку. Що, коротше, та дівчина, на ній платяг в моменті все загорілося. Вона в чому мама родила, бігла обгорена додому. Той Олег йому плечі, так спина, визвали швидку, забрала. Це десь було піддев'ятої вечора. Я дивилася телевізор, у мене якраз там диванчик і телевізор. От, а тут раптово вогонь такий, що я думала, що мені хата зривається. О, і в хаті такий, аж мене на дивані та як током. Або в мене вікно було чуть-чуть привідкрите. О, і я дуже настрашилася. І раптове світло та як погасло. І той вогонь погас. Я вибігаю на двір, на поріг, дивлюся. Тут тільки живріє той кабель. О. Та я до хати вернулася, світла нема. Я вийшла на вулицю, тут же люди почали збиратися, і ми що таке, в кожного немає світла. Світло повибивало, що сталося. Я їм розказую, що то таке полум'я було. Вони чули шум і звук, але не бачили того полум'я, бо їм були по хатах. Ми визивали електриків, щоб тут вони щось зробили. До підстанції не годин було додзвонитися до електриків, визвали поліцію. Поліція приїхала швидко, десь хвилин 10. Вони приїхали, вони визвали електриків. Разом з ними підійшли. Подивіться, тут раптово знов вибух. О, мене кинуло аж сюди на траву. Я впала, мені пів голови такого волосся обгоріло, то я зараз в пустині. А жіночка тут, то її плаття видно було з шовку таке. То все на ній горіло. Всі гасили, воно все горіло на ній. Лишилися самі рубчики від плаття. І тут вона відбігла, і так потім приїхала, скоро її забрала. І мужчина ще один також, йому спина згоріла. Як щойно вже розповіла очевидиця події пані Ореста, люди викликали патрульну поліцію. Ось що розказує речниця патрульної поліції міста Тернополя Оксана Смільська. О пів на дев'яту вечора, 12 серпня, на спеціальній 102 надійшов виклик про те, що на вулиці Ломоносова вибух електрокабелю. Патрульні оперативно прибули на місце події, також там працювала слідчо-оперативна група, рятувальники. Внаслідок замикання електропроводки жінка отримала тілесні ушкодження, її забрала карета швидкої. За попередніми даними, у 34-річної жінки електроопіки ніг, рук та живота. Вона зараз шпиталізована в медичному закладі. Усі обставини даної події встановлюють слідчі. Двоє людей потерпіло, всі зараз вони перебувають у лікарні швидкої допомоги. Який зараз їх стан? Ми звернулися до лікаря швидкої допомоги, слухаємо, що вона розповідає. Вчора в вечірній час біля 9-ї години вечора швидкою допомогою в наш лікувальний заклад було ушпиталено двоє хворих. Жінка віком 35 років і чоловік
61 рік, з термічними опіками полум'ям. Зі слів, яке сталося після замикання напруги в житловому секторі по вулиці Ломоносова. Стан хворої важкий. Хвора в реанімаційному відділенні. В ці хвилини, напевно, піднімається в операційну залу. Готується, буде проведено некроектомія і ксенодермопластика. В хворої на даний час діагностовано опіків біля 50%. Про глибину опіків, поверхневі чи глибокі, відповідно, надати інформацію зможемо після оперативного втручання. Хвора контактна, в свідомості, але важкий стан обломна площею ураження полум'ям. Уражені верхні і нижні кінцівки, тулуб, відповідно, грудна клітка і спина. Наступним етапом готується пацієнт віком 61 рік, також контактний, свідомості, стан хворого середньої важкості, орієнтовно площа опіків 12-13%, опік лівої руки, лівого плеча і лівої вушної раковини. Також готується до оперативного втручання. За даним випадком зараз тривають, проводяться слідчі дії. Детальніше розповідає речник Національної поліції в Тернопільській області Андрій Василик. 12 серпня о 20:30 на лінію 102 поступило повідомлення про те, що по вулиці Ломоносова в обласному центрі сталося електричне замикання, в результаті чого зникло світло на даній ділянці міста. Жителі сусідніх будинків потелефонували до поліцейських, а також взялися самостійно виявляти причину, чому, власне, зникло світло. В результаті чого, знехтувавши особистою безпекою, електричні опіки отримали двоє людей – це 34-річна жінка та 61-річний чоловік. Вони медиками одразу були доправлені до лікувального закладу. Жінка отримала тяжкі тілесні ушкодження, в результаті чого вона знаходиться в реанімації. Поліцейські за даним фактом відкрили кримінальне провадження за статтею 272 частина перша. Зараз встановлюють всі обставини, чому так власне сталося, як так сталося, що оголені дроти були на поверхні, і по сусідству там є недобудований житловий будинок, хто проводив ремонт і, власне, чому проводились так будівельні роботи. Причину замикання високовольтного кабеля ми попросили прокоментувати начальника Тернопільського міського РЕМу Мирослава Синенького. Ось що він розповів. Забудівник, який будує там котедж, підірвав кабель. Якраз сталося то відключення повністю. Нічого, ніхто нічого не знає, без ніякого відома, ніхто нікого не поставив до відома. І так і сталося тоді. Воно буквально йде десь порядка 2,5, то може майже 3 метри біля самої дороги. Там тротуара немає. А він почав там благоустрій, почав копати, копав, бачив, що цегла є, кабель є. І люди, сусіди попереджали його. Не копай, бо тоді є кабель високовольтний. А включили, а то короткий двохфазний. Воно просто вистрілило вогнем. Тож 10 тисяч вольт. Знаєте, коротке замикання. Це фази 0 або 2 фази разом. Ми всіх заживили, але по кульцевій схемі. А то поки що ми рухати не будемо. Ну, то питання серйозне. Якщо ми швиденько його закопали, відновили, значить десь тут щось ми відчуваємо знову за собою. За коментарем ми звернулися також і до керівника прес-служби Тернопільської міської ради Мар'яни Зварич. З її слів дізналися, що роботу з копання рову екскалатором виконувала приватна особа, яку винайняли мешканці новобудови. Хто конкретно, наразі невідомо. Тому житлово-комунальна служба міської ради не може детальніше коментувати ситуацію. Ну і поки що це вся відома нам інформація. Жоден із спікерів, котрих ми запрошували у студію, не погодився взяти участь у програмі, посилаючись на брак інформації про ситуацію, що склалася. Наші журналісти повернуться до теми, як тільки дізнаються більше. Ви дивилися тему дня. Її вела Лариса Михальська. Побачимось.